Розглянемо пасивні елементи, які отримали назву реактивних елементів. Це конденсатор та котушка індуктивності. Конденсатор або капеситор має умовне графічне позначення, наведене на малюнку. Основним параметром конденсатора є ємність, яка вимірюється в фарадах. Конденсатором називають такий ідеалізований елемент в теорії кіл, який накопичує енергію в своєму електричному полі і в якому відсутні втрати або накопичення енергії в магнітному полі. При прикладанні напруги до конденсатора на його обкладинках утворюються заряди, які протилежні за знаком та однакові за величиною. Величина заряду пропорційна прикладеній напрузі. Для отримання вольтамперної характеристики конденсатора цей вираз можна продиференціати в часі. І ми отримаємо суструм конденсатора дорівнює С ДУ по ДТ. Альтернативний вираз напруги через струм виглядає як інтеграл від струму, де напруга У від нуля – це є початкова напруга на конденсаторі, яка враховує всі процеси, які відбувались в ньому, до моменту Т дорівнює нулю. Отриманий вираз дозволяє сформулювати дуже важливий принцип безперервності напруги та заряду на конденсаторі. Він полягає в тому, що при протіканні струму кінцевої амплітуди через конденсатор напруга та заряд на ньому не можуть змінюватись стрибком. Тобто вони є безперервними функціями часу. Потужність, пов'язана з конденсатором, записується як С на У на ДУ по ДТ. І вона може бути позитивною у випадку, якщо конденсатор накопичує енергію в електричному полі, а також негативною, якщо частина накопиченої енергії повертається в джерело. У випадку, якщо прикладена до конденсатора напруга постійна, струм через нього не протікає. В цьому випадку конденсатор може бути замінений розривом кола. Зазвичай це робиться при розрахунку кіл на постійному струмі. Отримані вирази вольтамперних характеристик дозволяють для послідовного з'єднання конденсаторів отримати вираз, який в свою чергу дозволяє замінити послідовне коло з конденсаторів одним конденсатором, ємність, обернена ємність якого дорівнює сумі обернених ємностей послідовно з'єднаних конденсаторів. Для паралельного з'єднання конденсаторів може бути замінено одним конденсатором, ємність якого дорівнює сумі ємності паралельно з'єднаних конденсаторів. Дякую за увагу.